На Майдані Незалежності знов епіцентр української культури. Тут стартував традиційний фестиваль українського народного мистецтва «Подільська пектораль». Прямо позаду мене ви можете бачити виставку робіт «Петриківський розпис». Представили вінницькі гончарі. Окрім того, вони сьогодні для вінничан та гостей міста проводять майстер-клас гончарства. Люди просто вишуковуються у черги, аби спробувати власними руками під керівництвом майстра зробити який-небудь гончарний виріб. Ну, одночасно і зверху, і з боків. Місто. Чуєш, як я притискаю? Ми дивилися парад, ми прийшли в город. Їм дуже подобається, бо вони приїхали з Канади, там такого нема. Тут їхня родина, Україна. Вони віночки ми тут купили їм, що вони настоящі українки. На Майдані біля фонтану Мушля розгорнувся фестиваль «Він Арт Стріт». Тут вінницькі майстри представили свої хендмейд вироби. Хто на що гаразд, можна придбати різноманітні сувеніри, серветки, рушники, віночки і навіть ось таку гарненьку україночку, як я. Из ткани вышивка ручная. Все лица разрисовываю красками. Если муж готовит обед, тогда могу день-два посидеть, иногда и ночью. Вот, когда хочется закончить какую-то определенную куклу. Одинаковых практически нет, все разные. Я купила в автора абетку, незвичайна абетка, Мирослав Верестюк. Така цікава, так гарно. І подарю дівчині, яка йде в перший клас в Німеччині, щоб вчила українську мову також. В мене такий самий віночок, як у вас. Тобі подобається твій віночок? Да. А де ти його взяла? Купила тут, вон там. Справжній козак з козачкою, така символічна. Справжні українці. Фотозони сьогодні користуються неабиякою популярністю. Мені, наприклад, до душі припала ось ця. Характерний для нас, українців, орнамент, характерні для нас, українців, кольори. Пам'ятаєте, як у пісні «Червоний – то любов, а чорний – то журба». Тож хочеться побажати, щоб у вашому житті було якомога більше любові та радості і якомога менше журбин. Оксана Светенко, Влад Шеремета, новини, телеканал «Віта».